Народ, всем привет! Клуб Пивничбокс. И в цьому ролику я вам хочу показати, якими способами можна пробити лівий прямий джеб під різними кутами і з різних положень. От, є просто, є от стандартний лівий прямий, коли ми там стоїмо в стоячці перед суперником і шагом лівої ноги наносить лівий прямий. А зараз покажу вам пару варіантів, які пробиваються з різних, під різними кутами, з різних положень. Які реально є ефективні в бою. Перший варіант. Коли ми там рухаємося в стоячці. І робимо оці качки вправо і вліво. І от, наприклад, завалюємося вліво. І з цього положення наносимо лівий прямий. Качаємось, качаємось. Хоп. І з середини наносимо удар. Раз, раз, раз. Другий. То же саме з розкачки. Работаємо розкачки. І з положення, коли ми завалюємося в праву сторону вже. От там раз, раз, роботу, раз, раз, туди. Оп. І викидаємо лівий прямий. От. Раз, раз. Третій варіант. Такого стиляний лейзера, може ви бачили, як він работає. Він ліву ручку вічно прижимає до живота. Праву руку тримає біля бороди. І таким способом він захищається. Захищаємося. От. Підставляємо плече, накладочку, блок. От. І з цього положення то же саме. З шагом лівої ноги, толчком правої ноги. Ми от працюємо в стоячці. Там суперник кидає нам удари. Ми там накладочку, подставку, накладку, уклон, уклон. Знову подставка. І з цього положення шагаємо і викидаємо лівий прямий. Б'ється з воротньою частиною кулачка. От. Работаємо там. Там тух-тух, подставочка, уклон, уклон, подставка, подставка. Третій варіант. Чи дійсно це? Четвертий варіант. Коли ліва ручка опущена. От. Права ручка теж біля бороди. Ми работаємо, ліва опущена. Щоб ударити цей удар, треба розслабляти плече. Взагалі, кожен там удар лівою прямою, треба розслабляти плече. І удар вилетить швидкий. І незаметний до суперника. От, все положення теж саме. Вся защита в нас лягає на праву ручку і на ліве плече. От, ми работаємо там, подставляємо кулак, накладочку, подставку, знову подставка, там, накладочка. І то же саме, розслаблене плече, толчок, імпульс беремо від толчка правої ноги, від землі, шагаємо лівою. І пробиваємо такі роти знизу вверх удар. Там, плече подставили, подставочка, накладка, подставка, і знову. Следующий варіант. Тоже такий нестандартний, коли ручки заводять високо. От, работаємо і там ручки підняли високо. Тоже, з цього положення тоже суперник не жде, що буде лівий прямий. Вроді, для джеба це високо рухи. Але цей удар б'ється іменно одним передпліччям. Тоже, толчком правої ноги, от ручки там підняли, там работаємо, да, суперником. І от звідси ми шагаємо і наносимо такий удар предплечем. От. От такі різні удари лівим прямим під різними кутами ви можете пробивати в бою. Удари всі дуже ефективні. Так що, народ, тренуйтесь. Всім спортом, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайк.